Правоохоронці знайшли тіло зниклої напередодні черкаської таксистки Ірини Чуприни. Про це повідомив у своєму фейсбуці перший заступник голови Нацполіції В'ячеслав Амброськін. Нагадаю, різдвяну ніч жінка виїхала на виклик. Опісля донька таксистки втратила зв'язок із матір'ю і звернулась до правоохоронців. Підрозділи кримінальної поліції посилено працювали над пошуком водійки. Напередодні знайшли вже її тіло в лісосмузі. Нині затримали і підозрюваних в скоєнні злочину. Ними виявилися двоє молодиків, одному з яких 20 років, той раніше судимий. За його словами, той полишив життя таксистки в нетверезому стані. Чоловікам уже оголосили про підозру одразу за двома статтями. Нині триває досудове розслідування і готується клопотання про обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За скоєне їм загрожує до 15 років за ґратами або довічне ув'язнення. При яких обставинах була вбита людина? Дуже п'яний, зарізав ножом. Дані особи в скоєнні з даного злочину зізналися. В цей же період часу працівники поліції, коли відпрацьовували той же Смілянський район, на території Смілянського району, близько 18 кілометрів від міста Сміли, в одному із населених пунктів, в лісопосадці було знайдено тіло загиблої вже. Ми проводили слідчі дії і зібрали достатньо доказової бази, яка свідчить про причетність двох осіб, чоловіка і жінки, до скоєного кримінального правопорушення. Вони на даний час затримані і їм оголошені підозри по двом статтям кримінального кодексу. Ні за машину, ні за речі, ні за гроші у цьому випадку б вона не чіплялася. Вона дуже у плані спілкування до кожної людини мала свій ключик.